Стартувала друга черга ремонту проїжджої частини вулиці Вокзальної. У минулому році роботи охопили перші 460 метрів від вулиці Київської. Наразі дорожники працюють від місця, де завершили – це перехрестя з Костянтинівською. Міський голова Ольга Попенко пояснила, цьогоріч на дану вулицю чекатиме і третя черга – до самого 1 травня. Таким чином, вокзальна буде побудована на 80%. Розроблена була проектна документація по вулиці Вокзальній. Відповідно проектної документації тут відбувається будівництво у три черги. Минулому році ми побудували першу чергу, в цьому році ми продовжуємо і розпочали вже роботи. Це друга черга. І, звичайно, в цьому році буде завершено будівництво до вулиці Першотравневої. Це вже буде третя черга будівництва цієї вулиці. Відповідно до проектної документації, першу чергу ми побудували за 4 мільйони 700 тисяч гривень. От тут майже 4 мільйони 700 тисяч гривень. І третя черга – це 2 мільйони 500 тисяч гривень. Знову ж таки, це кошти будуть знов з державної субвенції. Ремонт вокзальної здійснюється за кошти державної субвенції на будівництво, реконструкцію та ремонт автомобільних доріг комунальної власності. Технічний нагляд здійснюють в обласному управлінні капітального будівництва. Оскільки вони є замовниками ремонту, то і підрядника обирали без втручання Прилуцької міської ради. На сьогодні ми маємо порозуміння з обласною державною адміністрацією. Я, як міський голова, скажу, що, мабуть, таки зі зміною керівництва і змінюється ставлення до таких міст. Тому що на сьогодні треба сказати, що наше місто є практично донором формування обласного бюджету. До того ж, є такий фонд регіонального розвитку, то практично оці 30% і формують цей фонд. І ці кошти потім тоді повертаються в область і всі в області, по всій Україні. І для виконання таких робіт, як капітальне будівництво доріг, а можливо капітальне будівництво шкіл, садочків. Звичайно, що я вважаю, що наше місто заслуговує на особливу повагу, тому що на сьогодні в нас чи не одне місто серед в нашій області, яким працюють практично всі промислові підприємства. І мені дуже приємно, що є такі порозуміння із губернатором, є таке порозуміння із керівником управління капітального будівництва області, і на сьогодні ми маємо ці кошти. Відповідні роботи за відповідного фінансування стартували і на вулиці Київській від Котляревського до Ярмаркової. Цьогоріч капітально ремонтували головну транспортну артерію міста і за кошти міського бюджету, зокрема на відрізку від вулиці Коптєва до Котляревського. Зважаючи на всі минулорічні роботи, асфальтове покриття Київської буде відновлено 100%. Ми практично в цьому році ми завершуємо, знову ж таки, ми в цьому році виділяли з міського бюджету кошти. Ми за кошти міського бюджету вже побудували вулицю від вулиці Коптєва до вулиці Котляревського. І зараз розпочнемо, уже сьогодні розпочались роботи по від будівництва вулиці від вулиці Київської, від вулиці Котляревської до вулиці Ярмаркової.